Понад 28 тисяч жителів Закарпаття наразі користуються пільгами від держави. У середньому 10-15 осіб у день звертаються за оформленням пільг лише в Ужгороді. Люди звертаються до нас, подаються документи, паспорт, код, посвідчення, звичайно, декларація, заповнюється заява, довідка про склад сім'ї, виплатні реквізити, довідка про доходи. Середній показник виплати пільг у краї склав у квітні 610 гривень. У пенсійному фонді краю виділили найтиповіші їх види. Найпоширенішою пільгою є це багатодітні сім'ї, це є учасники бойових дій, інваліди війни, ветерани війни, діти війни, як ми знаємо. Оце такі самі педагоги, медичні працівники. Оце є самі найпоширеніші категорії, які отримують пільгові виплати. Розраховується по доходу громадян. Як подають документи, ми переглядаємо і з січня місяця, хто подає заяви, розглядається і призначається. За квітень у травні профінансовано з державного бюджету понад 17 мільйонів гривень на виплату пільг у Закарпатті. У пенсійному фонді краю кажуть, заборгованості перед населенням немає.